Принцип маневреної оборони передбачає відступ із завданням максимальних втрат противнику, що дозволяє знешкодити його наступальний потенціал, після чого можлива контратака. Наші воїни зараз на останньому етапі. Вчора був спланований дії підрозділів Збройних сил України з метою повернення під контроль певних населених пунктів на південному напрямку оборони. У страху очі великі. Дійшло до того, що друга армія світу боїться вступати в стрілецький бій з нашими воїнами. Не настільки точно, настільки масовано. Просто луплять і луплять. Хлопці знають, що вибивати загарбника треба якнайшвидше. І кожен готовий виконувати це завдання. Вижу, звісно, цю впевненість в очах хлопців. Вижу, що вони розуміють, зачем вони тут. Ніхто сюди нікого не гнав насильно. Всі виконують задачі. Ну, каждый хочет внести свой какой-то вклад, пусть даже он будет минимальный, но наше общее одно большое дело. Західного зброєння на фронті стає дедалі більше, тож армійцям ще легше гнати окупанта з нашої землі.